Він створює не просто світлини, а цілі сюжети з властивою їм драматургією яскравими образами героїв. Фотохудожники не інакше. Свій перший професійний кадр Олег Бурбовський зробив у 1960-му. З того часу один за одним видавав фотошедеври. Хто не впізнає його чорного кота за решіткою або ж портрет сторічної жінки, який фотографи того часу всіляко копіювали. Людина завжди займала особливе місце у творчості пана Олега. З тими, хто потрапляв у його об'єктив. Він потім нерідко товаришував. Це стосувалося й людей видатних. Так завжди, із любов'ю Олег Олександрович згадує зустріч з актором Зиновієм Гертом. Це такой действительно душевний, умніший человек необыкновенної простоты. Он столько дав в мою душу полезного, От ми беседовали много. І он меня, как бы даже, Учил я у мене свої взгляди були. І я йому говорю горі Олег, ви так сказати, во многом мене ошибаєтесь. От і як ставив мене молодого до кого знакових і важливих зустрічей з цікавими людьми у житті фотохудожника було чимало серед них Юрій Нікулін, Євген Леонов, Віктор Цой, Андрій Макаревич, Володимир Ященко, Муслім Магомаєв. От з Магомаєвим я зробив кілька кадрів. И когда я передал Магомаеву, он увидел, он велел найти меня и к нему пригласить. И я пришел к нему, ну это личность тоже такая своеобразная. Он, кроме того, что он заядлый курильщик, вся этот его будуар. обставлен стаканами кофе, чай, і він не новые, йому приносять нове. Ось, все це, ось така обстановка интереснейшая. Ну, і е, мы з ним о фотографії, увлечении. Мабуть, відкривати душу перед фотохудожником було теж непросто, але Олег Бурбовський не залишав їм вибору. Чувствовали, во мене, видимо, теж человека. Представляли мені, що. Е мне можно верить. Мне, и они мне верили. Вот даже я Алку Пугачеву известный портрет есть, вывез в березовую рощу на Хортице. Вывезли ее. Я там сделал несколько кадров, известных очень. Она даже ошалела в березах. Говорит, Всю жизнь в Росії жила, а в Березову рощу перший раз попала. Є у фотоархіві чоловіка також Світлина Володимира Висоцького, щоправда, тільки зі сцени, бо поговорити з артистом йому не судилося. І цього пан Олег і досі не може собі пробачити, адже нагода познайомитися з музикантом була. Славік говорить, пішли, я тебе познайомлю з Висоцьким. А я не знаю, в якому настроєнні був, непонятно, не знаю, що Не знаю, черт какой-то, вселился. Я говорю, да нет, Славик, не хочу, я потом зайду, сфотографирую его. И как-то вот тут меня и наказал Бог, видимо. Я зашел как-то на концерт сфотографировать, начал снимать немножко. И еще снимали. Он прервал концерт и говорит, все, фотографы, освободите зал, прошу вас не снимать. Или я прекращаю концерт. Вот такая была ситуация. Я до сих пор не могу. Как это я Любил всегда, и я не познакомился близко с Высоцким. У своїй роботі Олег Бурбовський завжди покладався на інтуїцію. Так було і у випадку з фотографією Валерія Лобановського, останньою житті видатного тренера, але такою символічною. В всі матчу щось говорить, підійди, зроби ще знімок Лобановського. И в конце матча я подошел, присел, близко подошел. И вдруг они все взялись за часы, за время. Я щелкнул этот кадр. И как-то удовлетворенный пошел дальше продолжать. Буквально через 5-7 минут подъезжает скорая, и Лобановского забирают. Олега Бурбовського відзначають як в Україні, так і далеко за її межами. Численні конкурси, відзнаки не перелічити. Сьогодні він заслужений працівник культури України, почесний громадянин Запоріжжя, але насамперед людина. І людину має бачити кожен фотохудожник. Должен любити чоловіка, Должен пам'ять, що он прежде всього своєю душою, душу чоловіка, некрасивих людей. Нет. Человек должен, фотограф, относиться к человеку с добротой, с любовью, видеть в нем образ красивый, интересный. Мария Маркелян, Костянтин Грушко, ТВ5.